Небесну сотню, бюджет та гаманець, злих собак та дивні числа. Сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» в студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Герої не вмирають. Чорна річниця сучасної історії. Бюджетні питання. Чому насправді скарбниця недоотримує? Медична реформа. Чи вистачить сил, коштів та нервів? Верифікація субсидій, обману, поверни, шахрайські схеми, не будьте занадто довірливими, дивні числа 20-го року, навіювання чи факти. Також сьогодні про те, що програма розвитку Карпат отримує фінансування, про дивовижну архітектуру краю та написане про неї, про чергові звільнення, призначення та скандальні перетини кордону, ну і про інші події життя області дивіться вже за мить. Всі ми добре пам'ятаємо страшні дні початку 2014-го, 20 числа лютого, Небесна Сотня, Майдан, розстріли, потім Дебальцеву, війна, що триває й досі, як наслідок Революції Гідності. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за свою країну та свої переконання. Про події, які забувати не можна. На початку цього випуску. Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули в Києві, на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Вони боролись за честь, за волю і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, полинула у вирі вічності, ставши янголами-охоронцями на небі. Саме протистояння у другій половині лютого 2014-го було завершальним етапом Революції Гідності. 18 лютого силовики вдалися до розстрілів і штурму протестувальників, що тривало до 21 лютого. Внаслідок силових зіткнень всього за 4 дні загинули 82 людини, з них 71 активіст та 11 силовиків. Саме застосування таких жорстких методів стало кінцем правління Віктора Януковича. Результатами силових протистоянь стали голосування Верховною Радою 22 лютого про відсторонення легітимного від виконання обов'язків президента. Після тих страшних подій в столиці України минуло 6 років, та люди досі пам'ятають, якою ціною наші патріоти відстоювали демократичні цінності. Це було страшно, це була велика наруга над демократією і над українським народом. Ми дивилися, супереживали, діти їздили, брали участь, допомагали чим можуть. А зараз ми всі у такому стані, що багато хто вже за то став забувати. Дуже шкода. Я хотіла би бачити Україну одну із кращих держав в Європі. Боліть душа, боліть серце. За краще життя боролися люди. Молодіж, пожилі люди. Ну, ви поки і нова власть наша не дуже торопиться і спішить зробити мир у нас в Україні. І виїжджає молодіж, і сім'ї розрушаються, і, в общем, хотілося б лучшого, хоча б на старості лет пожити при цвітучій Україні, при достатку молодіжі, при роботі. Не треба, щоб погибали, щоб мами плакали, жони плакали, дітки залишались без пап і дідусів. І дай Боже нашій Україні процвітання. І ума немножко, або побольше вже ума нашому правительству, щоб якось активніше вони працювали і жили для народу. Свободу. Справедливість, щоб люди нормально жили. Ну, це таке, за такі цінності, за нормальні людські цінності. Ну, за це так боролися. Зараз, якщо так дивитися, моя думка, не було так марно, бо тому що люди хоч трішки змінилися вже. Так почали вже так по-інакше так думати вже. Більше так вже про європейське так. Як бачите, історія показує, що кожна революція, яка відбувається у світі взагалі, в будь-якій державі, вона нічого до доброго не приводить. Просто люди розчаровуються потім. І висновок такий, що люди стараються, щоб краще жити, але зверху там не є в тому зацікавлення, щоб люди нормально жили. Тому ми бачимо, що
Хтось може скаже, що це марно, а хто скаже, що варто було. Кожне це є суб'єктивне бачення таке, знаєте. Тому для мене це не є так би марно, бо тому що хоч трішки, хоч щось так змінилося у менталітеті, ну, підсвідомості так, людини. Хоч трішки щось змінилося. Але щоб кардинально, щоб все змінилося, треба, я не знаю, стільки треба пережити. Бачите, зараз в мене теж таку як революція, це як війна в Україні. І хтось воює, хтось вмирає, а другі байдуже так дивляться і споглядають, якщо з того буде потім. Подвиг учасників Революції Гідності 2014 року небайдужість закарпатців вшанували хвилиною мовчання в Ужгороді на площі Народній. Під супровід знакової пісні пливе кача представники різних рівнів влади, силових і правоохоронних структур, духовенства, молоді та громадськості запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України. Мамко моя, не дай мені. Нація, яка не пам'ятає своєї історії, вона втрачає свою ідентичність. Тому такі події, як сьогодні, вони обов'язкові для того, щоб ми могли нагадувати своїм майбутнім поколінням про цих героїв, які боролися за свою незалежність. Яка їх мета була, що їх рухало, це вже зовсім інше питання. Але ці люди віддали життя для того, щоб їхні нащадки жили під мирним і світлим небом, щоб змінити тоталітарний режим в Україні. То їх треба пам'ятати, не потрібно забувати, що це було тому, що вони захищали на передовій, стояли на Майдані, захищали наші інтереси, аби ми тут сьогодні стояли і жили. Про надзвичайно високу ціну, яку заплатили герої Небесної Сотні, адже віддали життя за європейське майбутнє країни, пам'ятатимуть закарпатці. Головне, люди вірять, що буремні події шестирічної давнини на Майдані Незалежності були немарними. А герої Революції Гідності стали прикладом незламності духу, жертовності та любові до України. Був теж учасником тут тих подій свого часу також. І щоб було так, щоб не забувати, що було і так далі. Щоб... І пам'ятати, що люди наші загинули не даремно. Важливе. Надзвичайно в нашій країні подвиг ціною життя заради нашого життя. Пішли на якусь самопожертву, ну, ради ідеї тільки можу піти на такі пожертви, не ради грошей, як тоді говорили, чи ще чогось. Тому я думаю, що їх треба пам'ятати. Цей день для мене досить, як і для всіх, тому і досить важливий в житті. Такий дуже трагічний день. Скільки б років не прийшло, воно завжди залишається в пам'яті, на мою точку зору, і воно не може бути зникнути, як у мене і всіх нас. Українські патріоти загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави та показали, що український дух є незламним, а народ – нескореним. Вранці 18 лютого окупаційні війська атакували позиції підрозділів об'єднаних сил. Бойовики стріляли поблизу населених пунктів Новотошківське, Оріхове, Кримське, Хутір, Вільний. Російський ворог гатив із забороненої мінськими угодами зброї. Внаслідок обстрілів один український військовий загинув, ще четверо отримали поранення. Про масштабний бій повідомили у штабі оперативних об'єднаних сил. Варто додати, що саме 18 лютого була п'ята річниця Дебальцевської трагедії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що бій поблизу Золотого – це цинічна провокація, спроба зірвати мирний процес на Донбасі. Але Україна має рішучість дати відсіч будь-яким проявам збройної агресії. І до подій з області. Керівник поліції Закарпаття Олександр Концідайло після бесіди з головою Нацполіції України написав рапорт про звільнення з посади начальника ГУНП в Закарпатській області. Про це повідомляють в правоохоронних органах та інформують з посиланням на власні закарпатські джерела ЗМІ. За наявною інформацією, формально пан Концідайло вийшов на пенсію за станом здоров'я, виконує обов'язки начальника головного управління Нацполіції заступник Іван Пеняк. Ну, а на Закарпатському митному посту Тиса затримали на контрабанді сигарет почесного консула Латвійської республіки в місті Ужгород. Через невиконання законних вимог прикордонників до скандального дипломата було застосовано фізичну силу та надягнуті кайданки. Про це повідомив місцевий громадський правозахисник. На виїзд з України прибув позашляховик Toyota на дипломатичних номерах під керуванням громадянина України. На паспортний контроль чоловік надав посвідчення почесного консульства Латвійської республіки в місті Ужгород, яке викликало у співробітників посту підозри, що воно підроблене.
Водій консул близько 5 годин відмовлявся надати автомобіль для огляду співробітників митного посту та вийти з нього. Віденською конвенцією про дипломатичні відносини не передбачені привілеї для даної категорії осіб, тому автомобіль був примусово відкритий, а до порушника було застосовано фізичну силу. Оперативні заходи провели співробітники митного посту, Держприкордонслужби та відділу КСБУ, які далі продовжували на місці слідчі дії, затримали підозрюваного за контрабандою цигарок. Виконавчий протокол до угоди про співробітництво між Закарпаттям та Угорською областю Боршодабау і Земплін підписали 20 лютого під час зустрічі представників Закарпатської обласної ради з делегацією з Угорщини. Наразі регіони співпрацюватимуть у двох напрямках – реалізація спільних проєктів та підтримка в сфері охорони здоров'я. Закарпатська обласна рада зацікавлена у максимальному розширенні співпраці з усіма нашими партнерами в Угорщині. Ми сподіваємося про те, що все-таки ми пройдемо цю фазу холодної дружби, тому що у нас трошки були прохлади між нашими країнами. Ми бачимо, що вже потихеньку починає лід танути, і це піде на користь усім і народу Угорщини, і народу України. Посилення наших позицій означає те, що в майбутньому ми зможемо ще з більшою впевненістю і більшою силою розвивати двосторонні зв'язки між нашими областями. Два напрямки має наша спільна діяльність. Один шлях, який ми обрали, це спільні проекти завдяки фонду імені Бетлена Габора, які ми подавали у січні. І другий напрямок – це співпраця між двома обласними лікарнями наших областей. Цей проект передбачає закупівлю однакового обладнання для Закарпатської обласної лікарні імені Новака та обласної лікарні області Боршодабау і Земплін і проведення спільних заходів. Загальна вартість проєкту – 573 тисячі євро, яка буде чесно поділена між закарпатською стороною і угорською. Термін спливає 27 числа, ми встигаємо вже. Надіємося, що в дальнішому ми зможемо більше подавати проєктів, так скажемо, як вже було заявлено, з Сабо-Сатно-Березької області ми подаємо цього року 4 проєкти. Аби мати доступ до європейських коштів, представники Закарпаття запропонували реалізувати спільні проекти в сфері туризму, спорту, культури, виноградарства та виноробства, а також екології. Щоб наздогнати Польщу, Україні необхідно забезпечити щорічне економічне зростання в 6% протягом 20 років. Про це заявив постійний представник МВФ Україні Йонста Люнгман, передає Інтерфакс Україна. В жовтні-грудні 2019-го зростання ВВП становило 1,9% відповідно до періоду 2018-го. У Нацбанку очікують зростання від 3,5% до 4% протягом 2020 року. Щоб наздогнати сусідні економіки, цитую, Україні треба рости на 7% в рік, каже провідний економіст по регіону Європейського банку реконструкції і розвитку Дімітар Богів. Цього року реальна зарплата українців має зрости на 8-9%. Заступник міністра розвитку економіки Сергій Ніколайчук під час брифінгу заявив, цитую, очікуємо, що в реальному вимірі заробітна плата, тобто скориговані на інфляцію темпи зростання доходів, будуть зберігатись на рівні минулого року. Торік реальна зарплата зросла на близько 10%. Приблизно 8-9% зростання побачимо і цього року. За словами чиновника, рівень інфляції в Україні скоротився. В січні впав нижче 4% у річному вимірі. Програму розвитку регіону українських Карпат на 2020-2022 роки ухвалили у 2019 році згідно з указом президента України, однак при формуванні державного бюджету на 2020 рік коштів на її реалізацію так і не передбачили. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Владислав Поляк наголосили про важливість та потрібність цієї програми для мешканців гірських територій. І на останньому засіданні Кабінету міністрів уряд ухвалив рішення профінансувати програму розвитку українських Карпат на цей рік. Згідно постанови Кабінету міністрів, проекти, передбачені програмою, відтепер зможуть фінансуватися коштом субвенції, котра виділяється місцевим бюджетом на соціально-економічний розвиток. Відповідні зміни уряд передбачив своїм рішенням, тож частина проєктів для Закарпаття, Івано-Франківщини, Буковини, Львівщини має шанс на втілення. За рахунок субвенцій можуть реалізовувати проекти у сфері будівництва, в тому числі щодо енергоефективності, екологічні та природоохоронні заходи, прибавлять і на медичне обладнання та комунальний транспорт. А в 2020 році субвенція в першу чергу надається для реалізації проєктів, спрямованих на забезпечення покращення якості надання послуг у галузі освіти, охорони здоров'я та спорту. Якщо людина задоволена владою, то вона або не в курсі, або в долі, так кажуть мудреці. На останній сесії Мукачівської міської ради народні обранці слухали звіти, в тому числі і про міський бюджет. Що цікавого почули? Чи слухали взагалі? Та попри це запитань не мали. Тож міські депутати або не в курсі справ, або в долі. Про міський гаманець та звіти чиновників дивіться далі.
На порядку денному 74-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання було розглянуто більше 50 питань. Та деякі з них хотілося б розглянути детально. Зокрема, варто розпочати із питання про виконання місцевого бюджету міста Мукачева за 2019 рік. Протягом 2019 року до загального фонду бюджету надійшло 655,5 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання складає 98,3%. Приріст надходжень порівняно до аналогічного періоду минулого року склав 15,2%. З державного бюджету отримано субвенції на загальну суму 453 мільйони. Це субвенції соціального характеру, медична та освітня субвенції. В цілому надходження по загальному фонду склали 1,185 мільйонів гривень. Як бачимо, бюджет виконаний не на 100%. Це досить суттєва сума. Якщо розбити її на декілька, щоб люди розуміли, це 655 мільйонів – це власні надходження, тобто ті податки, і 453 мільйона – це субвенції з державного бюджету. Основною рушійною силою наповнення бюджету складають податки з доходів фізичних осіб, тобто з людей, які працюють на підприємствах, організаціях нашого міста, також місцеві податки і акцизний збір. Основний наповнювач нашого бюджету – це є якраз податок з доходів фізичних осіб. Він складає біля 63%, тобто той податок, який стягується з наших мешканців. У своєму звіті Андрій Балога розповів, що у 2020 році планують відкрити ряд установ, у яких проводились ремонтні роботи. В місті немає заборгованості по заробітних платах як в комунальних структурах, так і в комунальних установах. В місті за минулий рік відремонтовано ряд інфраструктурних об'єктів. Є ряд стратегічних інфраструктурних об'єктів, які переходять до завершення здачі експлуатації в цьому році. Хочу коротко окремо відмітити таке, як повністю відреконструйована поліклініка, яка буде відкриватися вже в кінці весни, а саме плануємо місяць. Цей самий період часу планується відкриття палацу культури. За цей період часу вже відкрився і функціонує центр громадськості. Та громадськість вже не перший рік чекає на відкриття славнозвісного ЦНАПу і слідкує за ремонтними роботами у Палаці культури. Сьогодні, підсумовуючи роботу за 2019 рік, ми знову почули, що до кінця цього року, або до середини цього року, будуть завершені вже наболіли наше будівництво як ЦНАП, буде завершена реконструкція будинку культури, буде завершено інші об'єкти, які потребували завершення ще до початку 2019 року. На жаль, наша влада знову підкреслила, що обіцяти – це не робити. Ми вміємо обіцяти, але робити, на жаль, ми дуже важко справляємося з цією задачею. Також на сесії було сказано, що цей бюджет 2019 року мав соціальну спрямованість. Якщо проаналізувати, як використовувалися кошти власних надходжень, то я можу сказати, що якщо брати використання на заробітну плату і прирівняти їх до соціальних виплат, то я би міг зрозуміти тільки в одному разі. Якщо б покращення заробітної плати були в охороні здоров'я та освіті, у тих бюджетних установ, які, в принципі, працюють на покращення соціальних потреб наших містян. Депутатським корпусом розглядали питання і про внесення змін у структуру, штат та чисельність виконавчих органів. Кількість штатних працівників управління освіти, молоді та спорту стане 10, а кількість штатних одиниць відділу капітального будівництва стане 12. Щодо загальної кількості штатних одиниць виконавчих органів Мукачівської міської ради буде збільшено на 2 особи з 284 до 286 осіб. На початок їх каденції склад органів самоврядування складав біля 160-165 чоловік. Ви знаєте, на 100 чоловік збільшити штат працівників виконавчої влади, поряд з тим, що розвиваються і комп'ютерні технології, і впроваджуються в життя ті новинки, які сьогодні працює на території України, збільшуючи людей, а не скорочуючи і економлячи кошти. Це мене дивує.
Якщо провести аналіз використання бюджетних коштів щодо забезпечення заробітних плат, то бачимо наступне. Органи управління затрати на цілий рік мали 74 мільйони. Із них 65 на виплату заробітної плати. Тобто 90% склали витрати на заробітну плату. Якщо, як я вже наголосив, 65 мільйонів використали чиновники для виплати заробітної плати виконавчої влади, то 86 мільйонів ми витратили для виплати заробітної плати для бюджетних установ медицини. Ви можете собі представити, працюючих у медицині понад 1300 чоловік і практично майже такий же фонд заробітної плати складає і для виплати заробітної плати цих лікарів і медперсоналу. Якщо дивитись у порівнянні середню заробітну плату працівника Мукачівського виконкому і працівника охорони здоров'я, то у виконкомі вона сягає понад 19 тисяч, у той час як працівник медицини у середньому отримує 5,5 тисяч гривень. Імовірно, мукачівці мали б отримувати від чиновників більш повну інформацію про надходження, виконання та розподілення коштів платників податків, коштів кожного з тих, хто своїми грошима наповнює бюджет. Втім, на що і як витрачаються ці кошти – зовсім інша історія. Починаючи з 1 квітня в Україні стартує другий етап медичної реформи. Буде запроваджено електронні медичні книжки та лікарняні, також рецепти на програму «Доступні ліки». Так розпочинається реформа вторинної спеціалізованої ланки медичної допомоги. Крім того, проводять гарантований пакет медичних послуг. З 1 липня нова модель фінансування почне працювати в поліклініках. Вони працюватимуть за принципом «кошти йдуть за пацієнтом». Ще одним важливим пунктом нової реформи стали опорні лікарні. Тож більше про зміни, які вже зовсім скоро чекатимуть на українців, розкаже Каріна. З 2020 року в медицині запровадять нову модель фінансування. Частину послуг оплачуватиме держава, а частину – місцевий бюджет. Це стосується тих медичних послуг, які передбачені національним переліком. Національна служба здоров'я буде фінансувати тільки медичну послугу, а далі відповідальність на плечі лягає це місцевого самоврядування. З 1 квітня 2020 року програма медичних гарантій запрацює у повному обсязі. Це перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту безоплатно. Програма медичних гарантій приходить на заміну псевдобезкоштовній медицині. До програми увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної паліативної допомоги та медичної реабілітації. Спеціалізовані медичні заклади мають бути готові до контрактування із НСЗУ, щоб отримувати кошти з національного бюджету за принципом «гроші йдуть за пацієнт». Державної субвенції на фінансування ліжко-місць закладів спеціалізованої медичної допомоги із другого кварталу 2020 року не передбачено. Заклади охорони здоров'я, в залежності від того, які медичні послуги він надає у себе, він може вибрати собі відповідний пакет, за яким він хоче контрактуватися. Звичайно, мало хотіти, а кожен заклад має відповідати вимогам пакетів. Проте в Міністерстві охорони здоров'я розуміють, що зміни в медицині запроваджуються важко і тому йдуть на деякі поступки. До прикладу, з самого початку говорилося так, що заклади охорони здоров'я будуть отримувати базову суму, це в розмірі 60%, яку вони обрахували для кожного закладу, 40% кожен заклад може не може, а повинен собі заробити за рахунок медичної послуги. Тепер трошки вони від цього відступилися, тобто в квітні місяці 100% заклади отримують ту суму, яку вони передбачили закладу або що по контракту їм передбачується. У травні місяці 90%, а 10% вже треба буде закладу собі з медичною послугою заробити. Відповідно, з кожним місяцем сума, яку заклад має медичними послугами заробити самостійно, буде поступово збільшуватись. Звичайно, та сума, яку НСЗУ нам довело практично кожному закладу, як обласному, так і районним закладам, вона може бути і більшою, це в залежності від того, як заклад удачно законтрактується, але ця сума може бути і меншою, в залежності від того, як заклад зуміє показати свою роботу. Прозвітували на останній обласній сесії і про готовність медичних закладів Закарпаття до другого етапу медичної реформи. Наша загальна готовність ще, на жаль, не 100%, тільки є три закладі.
заходи охорони здоров'я, які видано на дашборді, що вони мають 100% готовності. Це обласна дитяча лікарня, Берегівська районна лікарня і Мукачівська районна лікарня. Серед головних вимог, які мають виконати медзаклади, щоб заявити про свою повну готовність до другого етапу медичної реформи, наступне. Автоматизація закладів, виконати автоматизовані, відкрити рахунок у банку, тому що кошти будуть не комп'єднані казначейство. Заклади мають бути комп'єднані, тут у нас є проблеми із районними закладами, зараз відсотки скажу. Також ці заклади мають мати електронну медичну інформаційну систему. Кабінет міністрів України прийняв розпорядження про затвердження переліку опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах на період до 2023 року. Це дозволить покращити доступність медичної допомоги, сконцентрувати інвестиційні ресурси та розбудувати мережу надання медичних послуг в Україні. Ми розуміємо, да, що опорна лікарня вона буде працювати як лікарня у сфері невідкладної допомоги. Тобто вона є лікарня широкого профілю. Ніхто, на відміну від того, що закидають у засоби масової інформації або серед людей бурлить думка, ніхто не збирається закривати районні лікарні, тому що для цього повинні власники їх закрити. Тобто це районні ради повинні проголосувати. Але те, що фінансування опорних лікарень буде кращим, ну це ми розуміємо, тому що вони будуть йти із програм Міністерства охорони здоров'я, а не тільки від НСЗУ Національної служби здоров'я, які контрактують. Тобто зараз успіх та фінансування лікарні залежатиме від того, наскільки професійні лікарі у закладі, які послуги тут можна отримати. Однією з головних умов формування переліку стала доступність закладів для пацієнтів. Шлях до лікарні не повинен перевищувати одну годину. Коли ми говорили про те, що треба нам, допустимо, в Олівці або в Рахові відкрити опорну лікарню, то ми наводили приклад, що до дитячого з Рахова у нас надзвичайно великий кавалок дороги, і на це треба дуже багато часу затратити, щоб людина, яка може постраждати на тому самому Буковелі або на Драгобраті, отримавши тілесні ушкодження під час травмонебезпечного відпочинку на лижах, так? Будемо говорити так, якби трошки науково, то для того, щоб їх довести до Тячева, то це надзвичайно велика проблема. Тому ми намагалися відстояти те, що в Рахові потрібна нам ця опорна лікарня. Головна мета медичної реформи – забезпечити всім громадянам України рівний доступ до якісних медичних послуг та перебудувати систему охорони здоров'я так, щоб у її центрі був пацієнт. Проте, наскільки вдасться досягти поставлених цілей, будемо слідкувати. Випадки нападів собак, як безпритульних, так і чиїхось на людей, завжди привертають до себе особливу увагу громадськості. В той же час виникають питання. Як діяти в разі нападу собаки? Що робити, якщо вже трапилась така біда? Хто повинен нести відповідальність за дії тварин? Це все з'ясовувала Яна Шершун, і вона готова поділитися. В Україні випадки нападу собак на людей фіксують щодня. У невеликих містах ця цифра може сягати 700 в рік. На щастя, в Мукачеві повідомлення про напади чотирилапих надходять не так часто. Проте все ж таки є. З початку року до поліції Мукачева надійшло два повідомлення від місцевих жителів, в яких йшлося про те, що їх покусали собаки. Обидва факти в нас зареєстровані, ведеться перевірка. Минулоріч до поліції було надійшло 15 повідомлень, в яких йшлося про те, що чи собака намагається вкусити, чи гавкає, чи гуляють без повідків, без намордників, не в дозволених місцях, до прикладу, як на ігровому майданчику. Закон українців наче захищає, адже вигул домашніх собак на територіях, де розташовані дитячі майданчики в житлових зонах, суворо заборонений. Тим не менше, часто власники чотирилапих закон ігнорують. До того ж, не варто забувати і про безпритульних собак, яких в кожному населеному пункті чимало. Отже, жертвою нападу людина може стати будь-де. Що ж робити, аби уникнути атаки агресивної тварини? Запитуємо від кінолога. В першу чергу, ніколи не треба убігати від собаки і ні в якому випадку не можна поворачуватися к ней спиной. Надо стараться избегать зрительного контакта. Если же вы видите, что собака уже хочет нападать, постарайтесь между вами поставить какую-либо вещь. Это может быть рюкзак, это может быть куртка. По возможности это можно взять палку.
Если уже неизбежна атака, тогда по возможности стоит предплечье обмотать, подставить руку, освободив тем самым три конечности для того, чтобы можно было отбить эту атаку. За можливості не панікувати, хоча як це зробити в стресовій ситуації, коли нападають, наприклад, стафордширські тер'єри, невідомо. Тим не менше, спробувати мислити тверезо і придушити страх радять і юристи, задля того, аби потім притягнути винних до відповідальності. Адже бажано відразу знайти власника тварини, поспілкуватися зі свідками події і взяти їхні номери телефонів, бо, як засвідчує практика, шукати їх потім – марна справа. За можливості, все бажано фіксувати за допомогою фото та відеозйомки. Треба мати на увазі, що по можливості фіксувати, по-перше, саму подію. От, це може бути зйомка на відео або фотофіксація. От, можливо, зафіксувати когось із свідків цієї події. Десь зафіксувати, що от я бачила, що чи бачив, що от проходила там моя сусідка чи мій сусід, які от бачили, які в майбутньому можуть стати свідками і підтвердити, що от такий от факт відбувся. Слід зразу звертатися в правоохоронні органи з письмовими заявами, що про з письмовими заявами. Згідно з українським законодавством, собака – власність господаря, а тому відповідальність за неї несе він. Найчастіше легковажні власники несуть адміністративну відповідальність, проте можлива й кримінальна. У разі, якщо потерпілому внаслідок бездіяльності господаря собаки було спричинено середньої тяжкості або тяжке тілесне ушкодження, то власника собаки можуть притягнути до кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбаченого статтею 128 Кримінального кодексу України, і санкція якої передбачає громадські роботи, виправні роботи або обмеження волі на строк до 2 років. Насправді, справи про напади собак досить важко доводити в суді. Юристи зазначають, що є кілька нюансів. По-перше, чотирилапий має бути паспортизований. А в нашій країні, на жаль, не всіх власників зобов'язують мати документи на тварину. Слід зазначити, що важко доводити якраз цю категорію справ, важко доводити в судах і на досудовому слідстві, якщо собака не паспортизована. Тобто, собака має бути прив'язана до власника, до свого власника. Якщо собака не паспортизована, то довести, що дії власника призвели до того, що його собака спричинила тілесне ушкодження, буде важко. Фактично, пес нічий, а тому й відповідати за нього нікому не доведеться. Це ж саме стосується і безпритульних тварин. Можна було, звичайно, спробувати судитися з комунальними службами, які б мали вести за ними нагляд. Але, зазвичай, не покладаючи надій на систему, покусані люди чи їхні родичі чинять самосуд і просто труять собак. Наразі йдеться про те, що господарі повинні мати документи на своїх підопічних, має вестися їхній облік, і на основі цих даних можна притягати до відповідальності винних і доводити чи спростовувати їхню вину. Порядкувати також мають і питання з безпритульними тваринами, адже у більшості випадків кусають вони. Допоки ж цього не буде зроблено, ці ситуації повторюватимуться, а винні у більшості випадків навряд чи будуть покарані. В Україні дітей не братимуть в дитбудинки. Про це 17 лютого заявив під час електронної наради з представниками обласних адміністрацій заступник міністра соцполітики Олег Коваль, передає прес-служба Департаменту інформаційної політики Донецької облдержадміністрації. За його словами, це означає, що з 2020 року дітей не влаштовуватимуть у сиротинці, але будуть робити все можливе, щоб дитина жила з рідними батьками. І тільки в виняткових випадках направлятимуть дітей в патронатні або прийомні сім'ї, також дитбудинки сімейного типу. Цитую, діти зможуть жити в дитячих будинках до 2023 років. До 2023 року на місці дитячих будинків будуть організовані паліативно-реабілітаційні центри. Ці центри надаватимуть допомогу всім дітям, незалежно від їхнього соціального статусу і віку, зазначив чиновник. Чи законно громадянин отримує пільгу, субсидію чи іншу допомогу від держави? Тепер це перевірятимуть. Ба більше, якщо виявиться, що людина все ж таки не мала на них права, гроші доведеться повернути. Ще одне нововведення – державні пільги, так само, як і субсидії, віднедавна громадяни можуть отримувати у грошовій формі, як готівковій, так і безготівковій. Та не варто забувати, що родина має право лише на один вид пільги, кажуть в управліннях соціального захисту населення. Хтось прийшов до управління соціального захисту населення Мукачівської РДА вже оформити субсидію, а хтось лише дізнатись, що має на неї право. Люди кажуть, ціни на комунальні послуги немалі, а тому, якщо мають право на державну допомогу, залюбки скористаються такою можливістю.
Я прийшла по консультацію із-за субсидії. Я не витримую, тому що чоловік ніде не працював останні роки, а тепер він вже на пенсії, та хотіла б возобновити. Все платимо. Газ, світло, мусор, все платимо. 1200, 1500, до 2000, а пенсія тільки 2000, у мене, у нього ще менше. За словами начальника управління, станом на 1 січня до управління соцзахисту Мукачівської РДА звернулось майже 24 тисячі пільговиків різних категорій населення, які претендують на державну допомогу. У управління соціального захисту Мукачівської РДА було надано 23 996 заяв, серед яких є ветерани війни 808 чоловік, ветерани праці 2980 чоловік, діти війни 4869 чоловік, особи, які користуються пільгами за профознакою, тобто медики, вчителі, аптекарі 754 чоловіка, інваліди загальної групи захворювання 3958 чоловік, багатодітні сім'ї 1380 чоловік і діти з багатодітної сім'ї 4541 особа. За словами працівників управління, наприкінці 2019-го у виплатах пільг відбулись певні зміни. Зокрема, отримувати пільгу заявники можуть в грошовій формі, як в готівковій, так і безготівковій. Для цього необхідно звернутися до територіального управління соціального захисту населення та подати відповідну заяву. З жовтня місяця 2019 року було внесено зміни у порядок нарахування пільг. А саме, пільги також, як і субсидії, тепер громадяни отримали можливість монетизувати, тобто отримати у готівковій формі. Для цього потрібно було знову відповідні надати документи, де спеціалісти управління вивіряли їхні особові дані, тобто паспорт, серія, ідентифікаційний код, діточки, які мали вже набули вік 14 років, мали принести ID-картки. Також вивірялися, чи немає інших нарахувань. А отже, сума пільги залежить від багатьох чинників. Варто додати, родина має право лише на один вид допомоги. Це або пільга, або субсидія. Розрахунок пільги щомісячно розраховує орган соціального захисту населення. І сума пільги рахується, виходячи з розміру тарифу, і право на відсоток, який має пільговик. Якщо, наприклад, є сім'я, яка отримує субсидію, вона має повідомити, що вона отримує субсидію, тоді не буде отримувати пільги. Тому що на одно дворогосподарство має бути визначено або пільга, або субсидія. Також працівники управління нагадують, отримувачі пільг та субсидій повинні повідомляти про дорогі покупки, до прикладу, автівки або ж квартири, про одруження когось членів родини або отримання спадщини. Якщо ж людина втратила право на пільгу, а продовжувала її отримувати, кошти доведеться знову повернути державі. Для можливості перевіряти законність отримання пільг ще наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила, а президент підписав закон про верифікацію та моніторинг державних виплат. Дотепер верифікація мала у нас такі, ми робили перевірки, було такі разові акції, поступали нам дані з Мінфіна, ми то раз на рік приходили, не було системи. Тепер, так як підписали закон в грудні місяці, вже президент, уже це йде на законному рівні, закон про верифікацію всіх соціальних виплат, тобто тепер ми уже цим займаємося регулярно. Тобто не там раз у році виборочна якась перевірка пройшла і всі забули про то. Тепер це буде регулярно. Були такі, які не знали, що потрібно принести ті чи інші документи, або не знали громадяни, коли потрібно було сповістити про придбання, чи там, коли вони вступили у спадщину, коли їм перейшла земельна ділянка, чи приватизували земельну ділянку, чи будинок. Треба було у місячний термін часу прийти і з заявою звернутися до управління соціального захисту з тим, що прошу зняти з мене субсидію, тому що закон оголосить слідуюче. Субсидія призупиняється, коли є придбання або витрати більше, ніж 50 тисяч, або транспортні засоби до 5 років. Тоді людина мала звернутися з заявою, що прошу зняти з мене нарахування субсидії. За словами працівників управління соцзахисту Мукачівської РДА, перевірка стосуватиметься усіх отримувачів державних допомог. Виявилися такі багато фактів, що сім'ї мають повертати кошти.
Ну, от на сьогоднішній день, то, що нам прийшли звірку, проводило Міністерство наших фінансів по жовтню місяцю. Тобто користувачі, які були в нашій базі отримувачами субсидій за жовтень, нам прислали, звісно, величезні списки. Придбання майна, реєстрація майна, машини до 5 років, які, тобто, не мали право на субсидію, а ми їм призначили, а вони йдуть уже в базі отримувачів. Тобто такі сім'ї всі мали, зобов'язані були протягом місяця прийти і повідомити. Найбільша сума, яку отримувачу субсидії в Мукачівському районі доведеться повернути, склала 30 тисяч гривень. Всього ж, за словами працівників управління, за попередні роки незаконно отримали державної допомоги громадяни на 500 тисяч гривень. На сьогоднішній день по верифікації 85 одержувачів субсидій. Це йшов період 18-19 рік, перевірявся. У нас вже ті люди, які мали би повернути кошти. 24 сім'ї вже звернулися, видані їм повідомлення на руки про суми повернень. Із них, правда, 9 чоловік, тільки 9 сімей вернули кошти. Для того, щоб справа не дійшла до суду, кажуть в управлінні соцзахисту, варто про всі зміни в родині та дорогі покупки повідомляти заздалегідь. Далі про тих, хто заробляє на людській довірі. Винахідливість шахраїв не знає межі. Нові способи позбавити людину грошей та її майна вдосконалюються постійно. Аферисти діють на вулиці, в інтернеті, по телефону навіть приходять додому. Варто додати, лише з початку року до Мукачівського відділку поліції надійшло близько півсотні повідомлень щодо різного виду шахрайств. Усі факти розслідуються. Максимальне покарання за таке правопорушення – позбавлення волі від 5 до 12 років із конфіскацією майна. Тож про те, як не потрапити на гачок до аферистів, та які найрозповсюдженіші випадки шахрайських схем реєструють закарпатські правоохоронці, розкаже Світлана Комлєва. Суть шахрайства як явище незмінна, де б воно не відбувалося – на вулиці, у транспорті, по телефону або ж у віртуальному просторі. Найкраще його визначає Кримінальний кодекс України. Шахрайство – це заволодіння чужим майном шляхом обману або зловживання довірою. Найпоширеніший метод обману – шахрайство по телефону. Вас обманули, а ви навіть не знаєте, хто це зробив. А після шахрая залишається тільки телефонний номер, який традиційно перебуває поза мережею. Одна зі схем – ваш родич у біді. Вам телефонують з повідомленням про те, що ваші близькі потрапили у лихо або їх затримала поліція і вимагають кошти для вирішення проблеми. Ваш син так попав в аварію, а син був вдома. Правоохоронці радять – ніколи не перераховуйте кошти на вимогу невідомих вам осіб. Перевірте, де знаходяться ваші рідні, та зателефонуйте одразу ж до поліції за номером 102. Перше – це телефонувати на 102, друге – це телефонувати родичу, по відношенню якого їм кажуть, що це начебто працівники міліції. Такі поліції, міліції, да, такі моменти є. Зазвичай, на жаль, ті шахраї, що займаються такими телефонами, вони свого роду гарні психологи. Вони не дають людині покласти навіть слухавку. Тобто розмовляють, доводять людину до терміналу, а потім все. Тобто переводять суми від 1000 гривень до 10, до 20 тисяч. У мене в практиці були дуже великі суми, але потім люди, коли вже переслали гроші, тоді вже починають дзвонити своїм родичам. В порядку, саме не в порядку, на жаль. Ще одна схема – псевдобанківські працівники. Якщо вам зателефонували чи надіслали смс-повідомлення з проханням повідомити свій пін-код чи активізувати картку, то ні в якому разі не повідомляйте номер банківської картки, термін її дії, пін-код або смс-код. Пам'ятайте, працівники банку не мають права уточнювати особисті дані у телефонному режимі. Будьте добрі, скажіть вашу карточку, ми з такого-то банка. Вашого непосередньої тут, як у банковій є. Ну, я кажу, а яку карточку? У мене є карточка УЖЛЯ, а ви пенсіонер, айно. А каже, а робите, роблю, дайте вашої робочої карточки номер, а яка у мене є, вона в Ужгороді. Я пішов одразу заблокував. Я пішов узнати, вони кажуть, ми таких людей не знаємо. Ну, і мені одразу сказали, нікому не кажіть свій номер і все, карточки. У випадку такого виду шахрайства правоохоронці радять телефонувати на офіційну гарячу лінію банку задля уточнення інформації. Дуже часто дзвонять, представляються банківськими працівниками. Будь-якою банківською установою, ваша картка заблокована або ще щось. Люди, на жаль, вірять і самі диктують свої дані повністю. Номер карточки, дата народження, свої анкетні дані. Все, що треба шахраю, люди самі все кажуть.
Ще одна схема шахраїв – СМС на ваш мобільний з текстом. Вітаємо, ви виграли автомобіль. Подробиці телефоном або на інтернет-сайті. Людині, що зателефонує у відповідь або зайде за посиланням, розкажуть, що забрати приз можна після сплати податку у розмірі 1% від вартості подарунку. Після внесення необхідної суми сайт зникає, а номер вже поза мережею. Виграші були, да, що ви там щось виграли, там, ну, і так далі. Ну, звичайно, що машини там і так, не звертали уваги, тому що то нереально. Приходить СМС-повідомлення, ви виграли автомобіль, ну, наприклад. Зайдіть на наш сайт, ну, і в СМС-повідомленні є номер мобільного телефону, на який начебто треба дзвонити. Тобто людина дзвонить, там представляється яким-то менеджером там, цієї компанії. А насправді це фейково і це може бути, ну, Однодневний, скажімо так, сайт фейковий. Тобто люди заходять на цей сайт, дивляться, там красива машина, обгорнута, все виграють. Треба, щоб цю машину отримати, треба 1% від її стоїмості перерахувати. Схема проста. Як, ну, це показує практика, номер. Це одноразовий номер, на який дзвонять, він потім вже вимикається. Ще одна розповсюджена схема – отримання грошей наперед за неіснуючі товари. Замовляючи товари чи послуги через офіційні сайти, обов'язково треба перевірити, чи це не шахрайські веб-ресурси, які виманюють реквізити платіжних карток під виглядом надання послуг, що не існують. В іншому випадку ви просто ризикуєте оплатити вартість послуги чи товару, а в результаті нічого не отримати. Роблять купівлі на інтернет-порталах різноманітних, відбучо, замовляють велосипеди, якісь там тренажери або ще щось. Не перевіряють ці сайти, не перевіряють мобільні телефони, з якими з ними начебто зв'язується, ну, так скажімо так, продавець деякого товару. От. Ну і дійсно вони перерахують кошти, роблять свого роду предоплату, а товар до них не доходить. Нерідко представляються шахраї і працівниками соціального захисту населення, водоканалу або ж служби газу, які хочуть нібито записати показники лічильників. Діють шахраї під виглядом інспекторів праці або ж податкової інспекції. Під виглядом інспекторів праці в даний період багато дуже появляється якихось шахраїв, які вимагають якісь певні кошти, матеріальні послуги і так далі за таку роботу. Хочу людям повідомити, що всі наші інспектори мають службові посвідчення інспекторів праці, які зареєстровані в єдиному державному реєстрі посвідчень. Тому для того, щоб встановити, наш це інспектор чи це якийсь шахрай, треба зайти на сайт Державної служби України з питань праці. Серед інших розповсюджених шахрайських схем і швидкі кредити, які невідомо, як хтось взяв на ваше ім'я, прохання надіслати кошти, щоб влаштуватись на роботу, а також збір коштів нібито на благодійність. Я знаю вже скільки, років 10, одна все время ходить, збирає, ну і дають. А в основному всі вивчились вже, багато не дають. Вже видно чоловіка, то ли він для себе збирає, для дітей там, інвалідів, то ли на сторону віддає все. Ясно, що бачимо, що хто ходить, такі вже шахраї, якщо підходять щось там, ну то ці купіть щось там, треба купити щось там, якісь книжки, щось це вони потім дурять, треба обережно. Особливо ці купіть там, підходять, то ножі пристають, то книжки якісь пристають купити, все. Але дивляться і на сумку, дивляться і на карман, і на телефон, так що не треба з ними багато говорити, бо то буде погано. Існує багато сценаріїв, які шахраї використовують, щоб заманити жертву до пастки. Успішні аферисти – тонкі психологи, які вміють грати на людських слабкостях, а також диктувати свої правила гри. Але ви можете захистити себе і своїх друзів та рідних, озброївшись знаннями, і тоді точно не потрапите на вудку шахраїв. Три книги про культуру та духовність Закарпаття презентували автори 19 лютого у Греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі в Ужгороді. Мова про видання Михайла Сирохмана «Будівничі закарпатських церков» Йосипа Коболя-Квасова та Володимира Мороза «В серці Маромарошу». Західне оминуло й наші журналісти, тож про що друковані новинки, розкаже Ірина Ковальчук. «Будівничі закарпатських церков» – під такою назвою вийшла унікальна книжка Михайла Сирохмана. Відомий дослідник уперше розповів про тих, хто будував церкви у першій половині ХХ століття у різних районах Закарпаття. Фахівці назвали книгу фотоальбом із рідкісних та вже історичних світлин. Було складається там за рівень закарпатського такого народного будівництва. Хотілося показати талант нашого народу, як наші люди вміли художньому мислити.
коли зробити з простого матеріалу в середовищі, якому вони жили, зрісуються до дерева, наскільки це дерево могло бути мобілізоване, як воно могло здобути художню форму. Це можна було бути, звичайно, без спеціальної освіти, але це були люди, які вже мали у своїй біографії 30-40-50 хат. Вже будували мони, будували військо, і це також було в Вінниці. Історик Йосип Коболь презентував науково-краєзнавче видання про рідне село Квасово, що на Берегівщині. Автор у 10 розділах описав різні аспекти історії населеного пункту, починаючи з назви до 1944 року. Акцент зробив на його унікальності, адже це українське село посеред угорських поселень. Співжиття, воно наклало свій відбиток і на розвиток там матеріальний, в тому числі духовний, церковний, культури, яка була і є у нашому селі. Наші люди з давніх часів говорять на двох мовах, тобто їм не потрібні підручники, міністерські накази, бо вони самі, хто хоче, може навчитися угорську, хоча всі говорять, що це важка мова. Шкода, на жаль, з уроківому напрямку я не можу це сказати, що угорці так само вивчають українську. Але ми показуємо приклад, хто хоче, той може. Ще одне видання про Закарпаття представив тернополянин Володимир Мороз під назвою «У серці мера Морошу». Історія греко-католицької спільноти Дубового й околиць. Автор більше року працював з архівами та спілкувався із старожилами, аби дослідити історію заселення мера Морошу. З'ясував чимало цікавих історичних фактів, релігійне життя тощо. На основі таких джерел, переважно невиданих, історію греко-католицької спільноти в, ну, там на Верховині, аж Мараморосі. Від її початків, хоча я трішки дав і перед історію, ніби як воно сформувалося, та історія греко-католицької громади, і до сучасності. Тобто це від середньовіччя до тепер. Верхів'я річки Тересви. Представлені видання вперше докладно висвітлюють різні аспекти життя Закарпаття і мають непересічне значення для культури та духовності краю. Лютий 2020-го, купа дивних чисел та співпадінь. Над цим часто замислюються ті, хто любить шукати знаки в різних, іноді навіть непотрібних ситуаціях. Чи варто перейматися числами? Хто і що і від кого залежать ці речі? Світлана Бабуська про різні сторони чисел розкаже на сам кінець випуску. Небезпечна дата чи незвична комбінація цифр? 22 лютого 2020 року – день, коли сходяться 5 одинакових цифр. Вважається, що подібна дата трапляється дуже рідко, тому день наповнений надзвичайною енергетикою, яку можна використовувати для реалізації своїх мрій. Сьогоднішній день календаря з точки зору астрології та нумерології є унікальним. Астрологія розглядає такі дні як моменти зіткнення епох і оновлення Всесвіту. Фахівці стверджують, особлива дата може стати точкою неймовірних змін як в житті окремої людини, так і всієї планети в цілому. Ті, хто вірить у подібні явища, обов'язково загадують бажання і чекають найшвидшого їх здійснення. Та чи справді все настільки серйозно? Вот это надо все от себя гнать, потому что в это время лучше хорошо посидеть у камина, если есть, погулять на солнце, если есть такая возможность, порадоваться, помочь близким. И лучше в эти дни очень хорошо пройдет уборка. То есть хорошо все убрать, то, что лишнее, пересмотреть свои ценности, потому что месяц закончится и пойдет новый цикл. Пожалуйста, не поддавайтесь панике, никакому коронавирусу, никаким эпидемиям не берите ничего дурного в голову, потому что у каждого есть своя жизненная программа, Бог нас всех любит. Вот. І треба радуватися житті, не думати, не боятися ніяких цих. Фахівець запевняє, нічого фатального цього дня зірки точно не передбачали. Однак загадувати бажання, звісно, можна. Яку енергію закладеш у цю дату, така і відіб'ється. Зеркало – это как? Если вы зеркало улыбаетесь, зеркало вам улыбается в ответ. Если вы на зеркало рычите, соответственно, будут рычать и на вас отражение. Вы понимаете, да? Эта дата, она связана с григорианским календарем, потому что, ну, много календарей. У мусульман одна, у евреев другая, у китайцев другой год. По нашему же дану 2 и 0. 2 – это луна, а 0 – это два типа может быть. Или обнуление, то есть все плохое вы закрываете, или начинаете с нуля. То есть все зависит от человека. Но
наше население, да, привыкли, как какие-то цифры, даты, все пытаются свадьбу сыграть или еще что-то. Так вот, я бы советовала в эти дни этого не делать, потому что Луна, она убывающая. А на убывающей Луне, когда она стареющая, закрывается, мы подходим к новолунию. Новолуние будет как раз 22 числа. Поэтому в эти дни лучше ничего не начинать, а только закрывать. Астрологи кажуть, у такі особливі дні до людей приходить натхнення, народжуються чудові ідеї. Потрібно записувати свої думки, довіряти інтуїції і обов'язково насолоджуватися кожним моментом свого життя. Та чи вірять пересічні мукачівці у чудодійну властивість цифр? Я слідкую за астрологією, щодня просто дивлюсь знак зодіака, але не дуже сильно зациклююсь на цьому. Головне – настрой. Тому просто як ти себе настроїш – так в нас і буде. Тобто не треба зациклюватись на цьому гороскопі. Гороскопи чесно читаю, але в таке не особливо вірю. Зазвичай стараюсь не звертати на такі дурниці уваги, але якщо якесь позитивне, то звичайно це трошки як так піднімає настрій. З возрастом став більше вірити. Раніше не вірив, але з возрастом став більше вірити в всякі знаки. Як вам сказати, вірю. Не те, щоб вірю, ну. Не отрицаю того, що може збутись. То лиш лишні заботи, а вірити тим більше не можна. Ну, хоч може то й правильно, неправильно, бо є такі люди, що які предсказують щось, але краще вірити в Бога, молитися і надіятися на нього. Священнослужитель у свою чергу запевняє, щасливих або нещасливих чисел у природі не існує. Передбачити фатальну подію за допомогою комбінації цифр також навряд можливо. Та й чи потрібно взагалі нам це? Є чіткі слова в Святому Письмі. Час кінця світу не дано знати людям. Характеристики є. І хтось, зачитуючись словами текстів Святого Письма, може вбачати в них якісь ознаки. Але сказано такі цікаві слова, приємні прямі слова. Допоки буде справжня любов між людьми, допоки буде люди будуть правильно вірити, світ буде існувати. І допоки ця любов Божа якраз, євангельська, буде реалізовуватися, коли люди вміють жертовно один для одного себе віддавати, і в сім'ї, і в суспільстві, до тих пір кінця світу не буде. І скільки разів вже ми бачили, що світ вже майже на грані якоїсь такої катастрофи існував. Але цього не збулося. І церква до чисел, до різних таких зірок ставиться точно не позитивно. Цього в наших віруваннях нема. Сторінку Біблії Святого Письма з 13 числом чи 666 ми не вириваємо і іншим не радимо. Вірити у магію чисел, звертатися з проханнями до Всевишнього або ж просто надіятися на власні сили – вибір завжди за вами. Нехай кожен день буде сприятливим, бажання здійснюється незалежно від дати, а події змінюються лише у кращу сторону. Тож миру та добра всім нам на весь наступний тиждень. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте М-студіо у мережі Facebook, на нашому телеграмі. Тримайтесь, все буде добре.